Їх називають сталевими та елітою української армії. Мова йде про сили спеціальних операцій. Цей наймолодший рід військ сьогодні відзначає своє свято. ССО створили 2015-го за стандартами НАТО, коли на Сході вже тривала війна. Тож і кістяк нового роду військ склали бійці, які боронили країну в найгарячіших точках Донбасу. Спектр завдань у вояків сил спеціальних операцій різноманітний. Вони здатні вести підривну діяльність тилу ворога, організовувати партизанську боротьбу, звільняти заручники або захоплювати ворогів. Військо має підрозділ інформаційно-психологічних операцій. Також постійно бере участь в операціях НАТО і міжнародних навчаннях. Неофіційний гімн сил спеціальних операцій – пісня їхнього бійця, сержанта Андрія Антоненка, ріфмайстра «Тихо пішов, тихо прийшов».